Сьогодні відбулось засідання КМУ, ініційоване головою Держгеокадастру Романом Лещенком, на якому розглядається передача об'єднаним територіальним громадам земель державної власності. Про це повідомив Олексій Петров на своїй сторінці у мережі Facebook. Моя позиція з перших днів призначення на посаду – повний мораторій на відчуження державних земель до передачі їх у власність ОТГ. Земля – найцінніший інвестиційний ресурс, і саме громада повинна розпоряджатися нею на свій розсуд. Просив земельників дотримуватися цього принципу. Однак, скориставшись відрядженням керівництва управління до Києва, окремі негідники чиновники з числа колишніх начальників цього відомства вдалися до відчайдушних кроків. Застосували масштабну схему відчуження більше 200 гектарів закарпатських земель підставним особам, переважно за меж області. Звертаюся до усіх правоохоронців області миттєво відреагувати на ці факти. Це має стати справою честю для вас – розкриття і притягнення до відповідальності усіх причетних осіб. Найскандальніша земельна афера року повинна стати наймасштабнішою кримінальною справою останніх років, повідомив Олексій Петров на своїй сторінці у мережі. Варто додати, за два дні на Закарпатті геокадастр роздав понад 200 гектарів землі, у тому числі на піджаків із Чернівців та Одеси. Про це повідомив журналіст Віталій Глагола. У дописі йдеться, цитую, нещодавно призначили нового начальника управління Держгеокадастру Івана Завальнюка, його заступником Івана Голуба. На минулому тижні їх терміново викликали до Києва у відрядження, і ВО на кілька днів поставили такого собі Богдана Хранюка. Чоловік не розгубився, за два дні на посаді 5-6 листопада новоспечений ВО встиг роздати більше 200 гектарів землі. Зокрема, 60 гектарів в самому Виноградові – землі колишнього радгоспу заводу Виноградівський. Бергівський район – 40 гектарів в таких селах, як Бена, Четфалва, Гать, Можієво, Ужгородський, села Кибляри, Ірлява, Грахівський, Ясіня, Тячівський, Мукачівський. Сьогодні планується роздача земель на полонині Руній. Загалом понад 200 гектарів за кілька днів. Землі в тому числі роздавались на піджаків із інших областей України. Заяви про виділення землі були миттєво розглянуті. Вчора подав заяву, сьогодні отримав гектари.